Шановні, я Дмитро Тузов, і ми зараз з вами про ще один фронт поговоримо, антикорупційний. Ну, можливо, ви розумієте, що ми зараз не так часто говоримо про протидію корупції, але це теж важлива справа, тим більше в умовах війни. На зв'язку з нами Віталій Шабунін, голова Центру протидії корупції. Пане Віталію, добрий день. Доброго дня. Я спочатку таке все ж таки концептуальне питання. Так, країна в стані війни, але корупція завдає шкоди обороноздатності країни. Це очевидно. Так, тож треба пильнувати на два фронти. А взагалі, оцей антикорупційний фронт на сьогодні існує. Його не розпущено до перемоги, в тому числі зважаючи на те, що багато людей, які цим займалися, зараз займаються обороною України. Ну, зокрема, ви теж в теробороні, я так розумію. Так, ну, отже, наскільки активно діє цей антикорупційний фронт на сьогодні? На жаль, є пряма залежність від репутації України в цій царині, не найкращій репутації, на жаль, і нашій спроможності боронити країну, бо однією з проблем, яка постає в отриманні нами зброї від західних союзників, є не те, щоб звинувачення, але питання щодо того, чи ми цю зброю там наліво не продамо, чи корупція не буде заважати ефективно її використовувати, на весь цей штучно підживлюваний Росією наратив. Тобто от всі ці історії з заблокованим конкурсом на антикорупційну прокуратуру, з дивним формуванням комісії по обранню директора НАБУ, всі ці ОАСК той самий, всі ці зальоти української влади корупційні до війни зараз є прям проблемою для отримання зброї, і цю проблему ми спільно з владою змушені зараз вирішувати. Це якщо коротко. Зараз я уточню, Віталій. А ще не розсмокталася ця проблема? Ще досі є сумніви, що українці будуть робити із зброєю, хіба? Це одна з проблем, яка впливає в купі переговорів з конгресменами, взагалі західними політичними елітами. І цю історію штучно підсилюють російські лобісти. Проблема є в тому, що вони мають на що опертися. Ну, бо українська влада дійсно зірвала конкурс на антикорупційного прокурора. Українська влада дійсно не почала конкурс до сих пір на нового директора НАБУ. Українська влада до сих пір не розігнала ОАСК, який тут ледве нам не легалізував Януковича. Тобто проблема полягає в тому, що російським лобістам є на що спертися. Ми, як в ЦПК, зараз тут максимально партнери з владою, і ми там розказуємо, переконуємо, чому це все тимчасові проблеми, що ми їх вирішуємо, що це не має бути перепоною для надання нам зброї і все інше. Ну, але значно легше було, якби цього тих хвостів не було. Я так думаю, що це точно, що російські лобісти точно знають, як українці використовують зброю. Питання не в тому, як ми використовуємо зброю, точно це знають. Питання в тому, що цим можна маніпулювати. Ну, тут я гарантую, і експерти гарантують, ЗСУ гарантує, ГШ гарантує, що зброя, надана західними союзниками, особливо зброя велика, нікуди не втече. З багатьох причин – технологічних, операційних. Цього не буде, але це створює поле для маніпуляції руськими лобістами. Оце проблема. Тобто, будемо відбивати. Українська... Прошу? Будемо відбивати всі російські маніпуляції, фейки і дезінформації. Це також частина нашої спеціалізації. Вони не пройдуть на цьому фронті. Це я вас запевняю в цьому. Водночас ви повідомили... Так. Ви повідомили про законопроект, а у нас сьогодні такий, практично парламентський ефір. Я починав з Бориса Джонсона, який виступив в українському парламенті із сильною промовою. Для британців це традиційно і це символічно. Надихати людей на війну з ворогом – це дуже добре. І він дуже добрі і гарні слова сказав про Україну. А ви відзначили законопроект номер 7333. Що цей законопроект несе ризики уникнення корупціонерами, причому великими корупціонерами, відповідальності.
От детальніше давайте зупинимося, в чому полягають ці ризики. Законопроект дозволяє топ-корупціонерам відкупитися частинкою вкраденого і взагалі не нести після цього жодної відповідальності. Давайте на прикладі Коломойського і найбільшої корупційної схеми в історії не лише України, а взагалі банківського фроду в світі. Коломойський вкрав, за даними журналістів, незалежних розслідувачів, приблизно 5 мільярдів доларів. Слідство зараз офіційно йому, ну, фігурантам справи пред'являє збитків на 250 мільйонів доларів. 5 мільярдів, офіційні збитки 250 мільйонів. Чому так, потім поясню, чому це є різниця. Так от, за цим законопроектом Коломойський віддає 250 мільйонів, що для нього нічого не означає. Це не така велика сума для нього, це там частина його нерухомості, одна-дві яхти. І виходить сухим з води. І таких прикладів дуже багато. Ми зараз почекайте з цим з прикладом Коломойського, так? Ну, зрозуміло, що Коломойський вже скаже, а де рішення суду, що я вкрав ці гроші. Отже, наступне питання, що у нас там із судовими рішеннями відбувається? Справа розслідується, є підозри. Якщо не помиляюся, вони готуються до передачі в суд. Але якраз цієї історії це не стосується. Дивіться, як і зараз. Топ-корупціонери бояться, тому що якщо їх визнають винними, то вони в них конфіскують все майно. Тобто зараз є реальний ризик. Ти вкрав, і дякуючи роботі НАБУ, антикорупційного суду, антикорупційної прокуратури, є ризик не просто сісти в тюрму, а й віддати все своє майно державі. Якщо закон приймають, ризик зникає. Ти спокійно крадеш, якщо раптом тебе зловили, ти якусь частинку віддаєш, не все, що ти вкрав, а лише те, що можна збитками порахувати і зафіксувати експертизи. І далі спокійно гуляєш, крадучи далі. В чому логіка законопроекту? Де в цьому виграш держави? Тобто, чи існує підозра, що цей законопроект, ну, якось може бути пролобійований з боку зацікавлених осіб, які, ну, можуть відкупитися порівняно невеликими грошима для того, щоб залишити при собі всю решту. Дмитро, ну ми зараз якби розвиваємо в собі позитивне мислення щодо української влади. Ми провели серію переговорів, і я схильний вважати, що це не порозуміння на рівні окремих авторів, а не позиції фракції і Європейської солідарності, і Слуг народу. Я бачу готовність чути керівництво фракції. Ми донесли їм проблеми цього законопроекту, і мені здається, вони готові сприйняти іншу модель. Якщо ціль є швидко забрати максимальну кількість грошей в підозрюваних, щоб наповнити грошима бюджет, і при цьому вони принесли покарання, то для цього є інші моделі. Ми найближчим часом запропонуємо їх керівництву Слуг народу. Сподіваюсь, вони почують. Так, цікаво. Це, до речі, я хотів запитати. Можливо, ну, сенс цього законопроекту випливає з того, що просто не бачать інших можливостей хоч щось вичавити на користь держави, зважаючи, ну, ми з вами скільки стежимо за тривалістю цих судових процесів, от, зокрема, Коломойського ви згадували? Так, але є підозрюваний, справа рухається до суду. І, розумієте, ризик покарання все одно є, і зараз він все ближче і ближче до реальності. І це є стримуючим фактором. Як тільки з'являється можливість просто відкупитися ще й меншими грошима, стримуючий фактор зникає в принципі. А що може когось стримати? Ти спокійно відкупляєшся меншою сумою, ніж крав. Тому закон не можна прийняти от в такій редакції, приймати в принципі. Є інші інструменти. Є можливість, наприклад, як варіант, розширити рамки угоди зі слідством, де підозрюваний визнає свою вину, компенсовує збитки, сплачує більшу суму, ніж збитки нараховані. Після цього або звільняється від відповідальності, або, ну, отримує умовно. При цьому він здає інших, ті, хто стоять над ним, або ті, хто робили разом з ним. І тоді, хто перший здасть, той менше буде сидіти або не буде сидіти взагалі, просто компенсує збитки плюс гроші зверху. Оце діюча схема США. І тому ФБР таке ефективне. Вони беруть двох топ-корупціонерів або топ-злочинців і говорять, друзі, хто перший здасть, той менше буде сидіти. І це дуже мотивує здавати максимально швидко.
При цьому не просто компенсовуючи збитки, які встановлені в слідстві, а й сплачуючи зверху. Чому це важливо? Дивіться, от вкрав Коломойський, припускаємо, 5 мільярдів, як говорять медіа. Це ж не була одна угода. Це сотні тисячі транзакцій по сотнях угод. І слідству неможливо встановити збитки в кожній угоді, бо це десятки юрисдикцій, це прям тонни паперу. Тому як рухається слідство? Воно бере один епізод, два епізоди, де злочин є очевидний. Збирає по цьому максимально багато доказів в одному-двох епізодах, залізобетонно збирає доказову базу і йде з цими двома епізодами в суд. Бо якщо суд визнає когось винними по цих епізодах, то в них забирають все їхнє майно. І от оцей страх сісти в тюрму і бути без майна не по всіх 5 мільярдах, а по двох епізодах має мотивувати топ-корупціонерів повертати 5 мільярдів. Цей механізм можливий, просто він не такий, як запропонований в законі. Це цікавий такий симбіоз, якщо говорити про американську модель, симбіоз якби угоди із слідством з нульовою декларацією. Тільки там люди реально покривають не лише збитки, сплачують зверху, і що головне, здають посібника. І тоді держава виграє в усіх проявах. Вона і компенсовують збитки, людина сплачує більше, плюс все одно когось карають. Тобто є стримуючий фактор для інших злочинців. І тоді в сумі ця історія працює. Віталій, є надія, що подібна модель в Україні буде прийнята? Я бачу готовність керівництва фракції «Слуг народу» рухатися правильним шляхом. Я поки обережний оптиміст. Мені здається, цей неправильний законопроект – це просто ініціатива кількох авторів, які розвиваємо позитивне мислення, просто не розібралися в темі. Слухайте, як війна змінює риторику, так? А Віталій, розкрийте секрет, як ви і в теробороні служите, і законопроекти встигаєте читати? Робота команди. Це ж не я. Це ціла команда. Ми ще паралельно лобіюємо в Вашингтоні на сучасну натівську зброю, паралельно збираємо гроші для армії, допомагаємо на днях разом з НАБУ і ССО. 6 мільйонів доларів вже передали ССО, і ще 7 мільйонів на днях буде рішення антикорупційного суду, а ще лобіюємо санкції, а ще чорний список ФАТФ Росію і багато-багато іншого. Це все робить команда. Оці 6 мільйонів доларів на ССО – це конфісковані гроші корупціонерів? Ще навіть не конфісковані. Це найбільший хабар в історії українського правоохоронного сектору. Це, нагадаю, антикорупційному прокурору і Ситнику пропонували за навіть не закриття, а передання справи Злочинського, міністра Януковича, в Нацполіцію, мені здається. І оці гроші було передано в ССО 2 тижні тому назад, і на цьому тижні буде ще одне рішення, буде судовий розгляд, щоб ще майже 7 теж в ССО віддати там по інших справах. Віталій, є такий вислів, який всі знають, війна все спише. Та є ризик, що більшість гучних корупційних справ зараз у зв'язку з тим, що в країні війна, що у нас фокус уваги перенесено саме на війну, на оборону країни, що ці справи загудуть і, власне, не буде по ним якихось правильних судових рішень. Я тут зараз трошки відійду від класичного свого історію про корупцію. Зараз це не лише про корупцію. Нам треба навіть теоретичні підстави для російських маніпуляцій в цій темі зняти. Бо зараз, коли пробують маніпулювати цією темою, аби ми отримали менше зброї, то у нас є аргументи. Друзі, це питання виживання. Ми розбираємося, є проблеми, ми розбираємося, дайте нам зброю, щоб вижити. І це поки працює. Плюс там паралельно кучу всього робимо в армії, щоб корупцію реально зменшити. Але коли піде мова після нашої перемоги про відбудову України, то кількість грошей, які ми отримаємо на відбудову України, буде прямо пропорційно тому, як ми будемо боротися з корупцією. Чи буде закінчено конкурс по антикорупційній прокуратурі? Чи буде хоча б розпочати конкурс по директору антикорупційного бюро? І багато-багато іншого. Тому зараз це не просто про боротьбу з корупцією, це про відбудову країни після перемоги.
Я от завжди запитую, чому після перемоги? Невже потрібно чекати? Країна має розвиватися зараз в дуже складних умовах, це зрозуміло, так? Але знаєте, є такий вислів, що державу створюють з кельмою в одній руці і з мечем в іншій руці. Амінь, 100%. Я просто про те, що конкурс на антикорупційного прокурора треба зараз закінчити. Судову реформу треба зараз продовжити робити. Конкурс на директора НАБУ треба зараз почати. Бо якщо ми зараз, ви праві, цього не зробимо, то ми потім отримаємо значно менше грошей. Так. А стосовно судової влади, так? А як війна вплинула? Чи працює у нас антикорупційний суд, як елемент антикорупційної інфраструктури? Ой, антикорупційний суд, просто бубочки, вони прям щотижня виносять рішення, і зараз більш активно і активно. От на цьому тижні буде розгляд історії про 7 мільйонів на потреби армії. Тобто вони прям слухають справи молодці. Тут тема інша була з судовою реформою, тому що війна відбулася прямо на запуску судової реформи, і через власне війну вона була призупинена. Але так працювало багато факторів і кілька хороших людей і команд, і от судова реформа буквально минулого тижня знову відновила свою активну роботу. І я думаю, що вже найближчими тижнями ми будемо бачити результати цієї роботи. Тож найважливіша реформа судова знову відновила свою реалізацію. А розшифруйте, що це означає? А в чому це проявляється? Так. Це означає, що найближчими днями етична рада, де визначальний голос мають міжнародні експерти з заізобетованою репутацією, почне співбесідувати діючих членів Вищої ради правосуддя. Це той орган, який мав би очищати судову систему, натомість захищав її найгірших представників. Тобто етична рада в найближчі, мені здається, 2 тижні дасть оцінку роботі ВРП. Тобто, можна сказати, війна війною, а судова система має працювати так само, як і антикорупційна інфраструктура. А що для цього зараз потрібно зробити? Ви вже перерахували, це конкурси на керівника спеціалізованої антикорупційної прокуратури, це конкурс на керівника НАБУ. Які дії з критично важливих мають бути виконані вже зараз, не очікуючи нашої перемоги? Судова реформа – це головне. Це головний критерій, по якому Захід буде оцінювати взагалі готовність України рухатися максимально швидко від Європейського Союзу. Перша частина – антикорупційна прокуратура НАБУ. Друга, ще більш важлива – це судова реформа. А саме перезавантаження Вищої ради правосуддя і обрання нової Вищої кваліфкомісії суддів. В цьому процесі треба ще один технічний закон, який, я сподіваюся, парламент наступного тижня прийме. Ми якраз працюємо над цим разом з депутатами і Офісом Президента. Це інституційні зміни. А як ви вважаєте, за якими справами треба спостерігати доволі пильно, щоб під час війни ми про них не забули? Ну, Роттердам плюс нас зараз слухається, чергове закриття десь в апеляційній палаті ВАКСу найближчим часом буде слухання. То справ є достатньо, але все-таки інституційна історія важливіша. Тому що вона вирішує тисячі майбутніх справ. Тому ми в ЦПК завжди були більш фокусовані на інституціях, ніж на окремих справах, хоча на них концентруємося теж. Так. Дякую, Віталій. Ну, бачите, ми говоримо справді, що кілька фронтів існує, і цей другий антикорупційний фронт. А до речі, в спілкуванні із західними лідерами та із політиками, наскільки часто зараз виникає ця тема, чи вони розуміють, що зараз головне це розбити російських окупантів? Я так скажу, я би хотів, щоб ця тема звучала менше. Вона зараз не є визначальною з точки зору там ключових політичних рішень, особливо по зброї. Але оці хвости не закриті до сих пір, вони створюють проблеми, і чим ближче буде перемога, тим більше проблеми нам будуть створювати далі. Тобто без судової реформи, без запуску антикорупційної прокуратури, без нормального конкурсу на директора НАБУ, ми ступінь кандидатства в ЄС не отримаємо. Мені так здається з того, що ми зараз чуємо. Я от без судової реформи точно не отримаємо. А достойні кандидатури на посади керівників САП і НАБУ ви зараз бачите?
Ось тут там ціле покоління крутих правоохоронців. Конкурс на керівника САП показав, що там є 20 людей, які достойні очолити будь-який правоохоронний орган. Якраз в цьому проблем немає. Має бути просто конкурс. Тим більш на конкурс на керівника антикорупційної прокуратури фактично завершено. Там є переможець. Треба просто його проголосувати і крапка. Так, ви знаєте, я от зараз вас слухаю і думаю, що якщо Україна зможе провести такі ж зміни і такі реформи, як вона зробила в Збройних силах, а в системі судової влади і антикорупційних структур, ну, то і будемо жити в правовій країні з мінімальним, я сподіваюся, рівнем корупції. Дмитре, в українська армія звитяжна, безперечно, і захищаючи свою землю, українці показують чудеса відваги і професіоналізму, але це все одно не натівський стандарт. На днях у нас була дискусія, ми привозили одного дуже кількох сильних інструкторів, які тренували наших офіцерів, і дискусія зав'язалася, що от ми, українці, крутіші, ніж стандарти НАТО, і що ви там до нас домахуєтеся. На що американський офіцер сказав: друзі, безперечно, ваша доблесть вища, ніж в офіцерів будь-якої армії НАТО, тому що ви захищаєте свою землю. Проте стандарти НАТО – це не про сміливість, це не про доблесть, це про забезпечення, процедури і все інше. Наприклад, от вчора мені так різануло, я з величезною повагою ставлюся до керівництва нашої армії, просто з величезною, вони герої, правда. От вчора фотографія, чи Генштаб її дав, чи Міноборони, про те, як планувався контрнаступ на харківському напрямку, який закінчився успішно. Він планувався на паперовій карті. В НАТО такі операції багато років плануються на ситуативних електронних картах, де всі дані в онлайн-режимі видно. Тобто, якщо наших воїнів, наше армійське керівництво забезпечити цими системами, вони будуть ще крутішими. Так, це зрозуміло. Ну, наскільки мені відомо, у нас теж є ситуативні електронні девайси. Три різні системи, які не імплементовані на глобальному рівні всіх збройних сил, всіх родів військ. Але ми над цим працюємо. Все буде. Все буде. І так, все буде, це дуже добре. Ну, я думаю, що логічно, Віталій, те, що розігрівають, російська сторона підігріває тему там корупції в Україні, треба пройтися по російській корупції, так? Чи відстежуєте ви корумпованість російської системи і як це впливає на їхню армію? Просто от на цьому прикладі... Чим більше, тим краще. Правильно. Просто цей приклад... Цей приклад настільки красномовний, що на цьому треба отримувати розуміння, чого не можна робити за жодних обставин. 100%. Корупція в російській армії – це один з наших найближчих союзників для перемоги в Росію. Танки, які не заводяться, ті жахливі їхні аптечки 60-х років. Це жах. І слава Богу. Ви праві, треба вчитися на помилках ворогів. Корупція вбиває. І слава Богу, що зараз корупція вбиває російську армію, а не нашу. Це ключові слова зараз. Ми нещодавно, у нас був ефір про маєтки російських генералів, які наближаються за своїми розкошами до путінського цього палацу в Геленджике, чи де там він, я вже не пам'ятаю, і до маєтків нафтових шейхів. Це з точки зору військової стратегії дуже показово і дуже добре, що високий рівень корупції в самій Росії. З нами на зв'язку був Віталій Шабунін, голова Центру протидії корупції. Дуже дякую, шановні, дивлюсь на годинник. Зараз у нас новини. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.